Вітаю ще раз, Олеже. Ну що, ви кажете, тільки що от наш короткий діалог в гримерці, ви кажете, що переслідування влади не дають вам там впасти в депресію чи скучити. Але я, знаєте, навіть пост з цього приводу написала, коли там сталося це з Гіросом. Я написала, що якби Гіроса не було, його потрібно було б видумати для вас, тому що, мені здається, він просто, оця вся ваша історія в одну секунду вас повернула в публічний простір. Тепер ви герої всіх новин, тепер ви за вами слідкують і так далі. Чи ви не згодні зі мною? Я думаю, що з вами не згодна в першу чергу моя мама і моя дружина, і моя сім'я, які навряд чи варті того, щоб тратити стільки нервів і переживати по вигаданій і сфальсифікованій справі. А ви думаєте, що наслідки можуть бути серйозними? Безумовно, якщо вимагають мого арешту. Розумієте, це взагалі нонсенс. Вбивців, гвалтівників, сепаратисти випускають, обмінюють, звільняють під заставу, а Ляшка на 60 діб арешту за те, що ми боремося за інтереси України, за енергетичну незалежність України. Мене за це в тюрму не хочуть посадити. Останній раз мене сажали в тюрму при Кучмі 17 років тому. Ми сьогодні згадували, до речі, про це. А як сталося так, що ви зустрілися в цьому віп-залі? Це якось було випадково чи... Так, це було абсолютно випадково. Ми повернулися із Ізраїля, із, до речі, моїм помічником, якому завтра хочуть теж підозру вручати і звинувачують у завданні тілесних ушкоджень Герусу. Я думаю, що кожен, хто бачив це відео із залу офіційної делегації аеропорту Бориспіль, бачить, що там ніяких тілесних ушкоджень не може бути апріорі. Да, порвана рубашка, яка долучена віждоком до матеріалів справи. Я хочу сказати, що там не вистачає віждоків. Там, крім порваної рубашки, повинні ще бути встрані труси Геруса. О, Боже. Тому що вони вкрали цей десь віждок. А якщо говорити серйозно, то це була абсолютно випадкова зустріч, і коли я побачив людину, яка фактично зрадила країну, працює на ворога, на країну-окупанта, відкрила для російської електроенергії ворота в Україну, і це просто диверсія. Під час війни таких диверсантів розстрілюють. А у нас він народний депутат і продовжує робити свої чорні справи. І це ж очевидно, що за російською електрикою потім йде російський газ. Уже говорять про те, що маємо газ із знижкою напряму купляти в Росії. Слухайте, дивіться. Це насправді не газ із знижкою, а це продаж України. Це не моє питання.